От представте ситуацію. Ви просто сидите 1, 2, 3 години і не розумієте, як почати ваш ігрофільм. Представили? А от мені і представляти не потрібно. Для цієї гонки я витратив 6 годин тренувань. 6 годин тренувань! 3 години тренувань з ботами, 2 години з нашим капітаном по команді і 1 годину сам на сам. Сумарно це близько 150 кіл. Просто уявіть, я витратив 6 годин свого життя на тренування для ігрового чемпіонату. Чемпіонату, який в цілому нічого не значить для моєї кар'єри сімрейсера, і навіть в аспекті Ютубу майже не грає ніякої ролі. І тоді назріває питання, навіщо я це роблю? Насправді все просто, я це обожнюю. Наш автомобіль на сьогоднішню гонку Nissan Silvia групи 4. Досить специфічна машина для групових перегонів, проте наш чемпіонат – це моносерія. І це означає, що всі їдуть на однакових авто і в однакових умовах. Наша траса на сьогодні – Інтерлагос. Траса, яку я не дуже сильно люблю, ще з часів мобільної гри Real Racing 3. Чому? Тяжко сказати. Чи то її технічність, чи то сам вигляд траси, чи то недостатність вмінь, але це все давало про себе знати. Тим не менш, для мене настав момент, коли я повинен переступити через себе і поїхати гонку на виснаженість на цій трасі. Перед тим, як ми перейдемо на розбір тактик, хочу відразу визначити про основні характеристики заїзду. Дозволені лише м'які гоночні комплекти шин, виснаження шин на рівні X4, згоряння палива також на рівні X4, заправка 2 літри в секунду і прискорення часу X18. Гонка буде налаштована так, що наш заїзд почнеться світанком, а закінчиться вже сутінками. По тактикам доступно лише 2 варіанти. Перший варіант – 3 підстопи. Висадження шин на рівні X4, що для м'якого комплекту шин є досить неприємним фактором. Тактика ідеальна для тих, хто має хороший, більше того швидкий, середній час кола і зможе тримати цей темп на протязі всієї гонки. 60 хвилин гонки при задовільному темпі – це 35 кіл, а це означає, що потрібно проїхати 3 стинта по 9 кіл та 1 стинт на 8 кіл. Дана тактика є основою, тим не менш це не про мене, а тому звичайно я шукав альтернативу. І вже на 3-му тренуванні я знайшов для себе другий варіант – тактика в 2 підстопи. Повертаючись до виснаження шин на рівні 4, ця тактика буде набагато більш ризикованіша, ніж перший варіант. Проте і ефективніша з точки зору економії на майже хвилину часу, яку ми втратили б на підстопі. І все начебто нічого, але є проблема. Час дня в гонці не статичний, і це означає, що трек протягом гонки буде змінювати свої температурні режими. Зранку він холодний, днем аномально гарячий і ввечері почне знову охолоджуватись. І все це досить непросто, враховуючи, що неможливо ідеально підгадати, наскільки сильно будуть виснажуватися шини в тій чи іншій ситуації. Тим більше тактика дуже ризикована, тому що є великі шанси потрапити в трафік. І боротьбу з суперниками, що буде ще сильніше виснажувати шини. Тим не менш, легких шляхів я ніколи не шукав, а тому я роблю ставку на другий варіант. Важливо зазначити, так як мене чекає сумарно 35 кіл, я розбиваю гонку на 3 стинти. Перший стинт в ідеалі я повинен проїхати 12 кіл, так як деякий час трек буде прохолодний. Другий стинт 11 кіл, так як трек буде дуже гарячий і економити шини буде дуже тяжко. Ну і третій стинт аналогічно до першого 12, так як під вечір трек знову почне охолоджуватись і як наслідок виснаження шин буде на пару одиниць менше. Але навіть тут є моменти, про які я повинен сказати. В ідеальному випадку, яку б кваліфікацію я не поставив, я повинен на перших колах стрибнути в топ-3, а в ідеалі на першу позицію, щоб потім спокійно знайти свій темп і стабільно економити шини. Тим не менш зараз, перед гонкою, коли я пишу цей сценарій, я розумію, що стрибнути на перше місце з пілотами, які значно швидше, ніж я, буде дуже непросто. Але сподіваюся, що на кваліфікації я покажу хороший результат, і моя тактика спрацює. На кваліфікації я відстав від Єлосіті на 0,04 секунди. 0,04! Щоб ви розуміли різницю між рівнем пілотів, Єлосіті не тренувався для цього етапу. І тільки безпосередньо перед гонкою дізнався, якою тактикою рекомендують поїхати товариші по команді. Що ж, будемо імпровізувати.
почалася. З самого початку потрібно стрибнути на перше місце. Або зараз, або ніколи. Окей, супер. Успішно стрибнули на першу позицію. Velocity з командою вирішили їхати на економії. Такий висновок я роблю з того, що позицію відіграв досить просто. Що ж, для мене це більше, ніж задовільно. Тим не менш зараз, на перших колах, я повинен від'їхати від своїх суперників. Настільки, наскільки це можливо, поки трек ще не нагрітий від сонця. А вже як тільки сонце почне височити в небі, необхідно буде переходити в економічний темп для збереження шин. Поки що Velocity поза межами сліпстріму, і я потроху від'їжджаю від нього. Досить приємна новина. Втримати першу позицію на першому стенті може стати хорошою перевагою в межах годинної гонки. Тим не менш, ми вже почали друге коло, але ще не вимкнули так званий економічний режим. Все ж температура на трасі поки що дозволяє економити шини. І поки така можливість є, до кінця цього кола я повинен їхати максимально обережно. І навіть так в мене виходить стабільно від'їжджати від суперника позаду на секунду з кола. Можливо, мої тренування не пройшли задарма. Що ж, початок четвертого кола, а я ще більше від'їхав від пелетону позаду. В цілому стан шин задовільний, проте потрібно зберігати відносно економічний темп, тому що так чи інакше перший стинт для нас повинен складати 12 кіл, а в швидкому темпі шини живуть в кращому випадку 9 кіл. Тим не менш, на даний момент з'явилася інша не дуже позитивна новина. Пілот із червоної команди Іван Кічук, який боровся з Velocity, нарешті обійшов його. І це означає, що збільшується відсоток ризику боротьби для нас. Звичайно, відіграти більше 5 секунд відставання буде непросто, тим більше знаючи, що в мене хороший темп. Тим не менше, навіть якщо зараз він не доставить мені проблем, проте у випадку, якщо він економить паливо, це може доставити мені проблем на другому чи третьому стенті. Що ж, будемо сподіватися, що все ж вийде втримати свою позицію. Мого темпу достатньо, щоб стабільно від'їжджати від суперника позаду на більше ніж 1 секунду з кола. Це дуже хороша новина. Минає вже 17-та хвилина гонки, і всі пілоти, які їдуть тактикою 3 підстопів, вже зробили свій перший підстоп. А нам потрібно проїхати ще одне коло. Проте стан шин залишає бажати кращого, але для перемоги потрібно притримуватися плану. Тому що в нас є якийсь план, і ми його притримуємось. І от останнє коло першого стента. Наші шини вже дуже сильно виснажились. Проте, на щастя, темп все ще залишається на висоті, навіть на абсолютно лисій гумі.
Нарешті перший підстоп. Хотілося б вірити, що найгірше вже позаду. Але, на жаль, це не так. Далі нас чекає стинт із 11 кіл, який буде в рази тяжчий, ніж перший. Навіть при тому, що мені потрібно їхати на одне коло менше, температура на трасі буде дуже висока, внаслідок чого шини будуть виснажуватися на рівень сильніше. Це найвідповідальніший етап в нашій гонці. І насправді воно так і є. Якщо на цьому етапі ми допустимо хоч мінімальний скос по шинам, наприклад, будемо виснажувати їх більше ніж потрібно, або ж будемо допускати постійні зноси, що, до речі, часто відбувається на розігрітому асфальті, це буде шалена втрата часу, що на фінальній стадії може коштувати перемоги. Що ж, на даний момент ми на третій позиції. Попереду нас два пілоти із чорної команди – Єлосіті і Чубака. Хотілося би сказати, що по тактиці вони не представляють для нас загрози, проте я знаю їх. І вже на даний момент знаю про те, що вони працюють в команді і їдуть на економії. Це означає, що в цілому вони мають всі шанси від'їхати настільки, що навіть я зі своєю тактикою не зможу стати для них конкурентом. Тим не менш, це не значить, що я повинен забути про тактику і намагатися їхати якомога скоріше, щоб їх наздогнати. Я витратив багато часу на тренування, і зміна тактики на цьому етапі гонки – це вірний шлях до провалу. Потроху наздоганяємо пілота, який їде на чорному авто. Бачимо сині прапори. Ми наздогнали кругового із чорної команди – Гарячого. На щастя, він, як коловий, досить швидко нас пропустив, і ми не втратили за ним часу. І от їдемо останнє коло другого стинта. Не сказати, що я прямо ідеально зекономив шини, проте в цілому для цієї погоди і цієї температури асфальту це більше ніж достатньо. Ми доїхали до підстопу без додаткових проблем, і це вже збільшує наші шанси на перемогу. Що ми маємо? Пілот із червоної команди, Кічук, їхав позаду нас в 15 секундах. Він поїхав на підстоп на коло раніше, ніж ми. Це означає, що йому не вистачить палива, щоб проїхати 13 кіл. Тим не менш, я його знаю. І може бути шанс, що він спробує мене андеркатнути за рахунок того, що заправить менше палива. Потенційно, це жахлива новина для нас. Ми виїхали з підстопу.
І ситуація на даний момент така, що Тошку, який зараз на першому, і Дарчука, який на п'ятому, 100% чекає підстоп. Єлосіті та Чубаку також, так як їхня тактика включає в собі ще один підстоп. А от Кічук все ж таки зміг нас андеркатнути. І це вже дуже серйозна проблема і потенційно втрачений шанс на перемогу. Більше того, він досить сильно нас андеркатнув. І ще додатково враховуємо той факт, що зараз я повинен економити шин, щоб в цілому доїхати цей стинт. Я не певен, тому що і так заправив машину прям стільки, наскільки потрібно. І шини мало ймовірно, що можуть прожити 13 кіл. Проте, можливо, пілот за рахунок досвіду і пілотування на рулі економить шини набагато краще. І я на цьому майже на рівному місці втратив позицію. Кінець 26-го, початок 27-го кола. Єлосіті та Чубака поїхали на підстоп, а нам потрібно шукати рубежі для атаки проти Максима, так як за ним ми будемо втрачати шанси поборотися за першу позицію. На щастя, наш комплект шин набагато свіжіший. Він в свою чергу агресивно не захищається, за що йому, до речі, дуже дякую. І стрибаю на другу позицію. Тепер моя головна задача тримати максимально якісно швидкий темп, щоб наздогнати Кічука, і на фінальних колах поборотися за чемпіонство. Початок 30-го кола ми в межах сліпстріму. Це означає, що частина роботи зроблена. Кічука наздогнали. Проте наздогнати це одне, а проатакувати це зовсім інше. І так, перша спроба проатакувати на першому повороті, беру якомога ширше, намагаюсь перехрестити, але, на жаль, поки що безуспішно. Конкурент трохи помилився на повороті, проходимо повороти пліч-опліч і врешті-врешт відігруємо собі першу позицію. Проте поки що це не закріплена перша позиція, тому що він знаходиться в сліпстрімі і в межах для атаки. І от початок 31-го кола займаємо внутрішню траєкторію для захисту і отримую невеликий пинок під зад. На тому моменті я думав, що я перенервував і із-за цього здійснив помилку на гальмуванні. Але як виявилося, ні. Поїхав прямо за мною по внутрішній траєкторії, ледь не вибив мене і виграв для себе ще одну можливість поборотися за першу позицію. Я не зовсім розумію причину таких дій. Це легенько на гальмуванні могло б коштувати результату всієї гонки на цьому повороті. Проте, на щастя, я втримав керування. Тому тут два варіанти. Або ж він справді хотів мене легенько вибити, або ж просто пілотування у VR є набагато тяжче. І навіть так це не пояснює такого руху, тому що досвіду пілотування у нього більше, ніж в мене. І по ідеї пілоти такого рівня повинні знати, чим це все може закінчитися. Тим часом боротьба для нас триває, суперник намагається мене обійти по прямій, я допускаю помилку на повороті, внаслідок чого він мене знову проходить. Я не готовий миритися з втратою позиції, а тому знову вириваюся в боротьбу.
Знову проходимо цю секцію поворотів пліч-опліч, але як наслідок я остаточно відіграю собі першу позицію. І от, здавалося б, найгірше вже позаду, чи не так? Але, як виявляється, не так. Стан моїх шин в боротьбі з конкурентом дуже сильно погіршився. І це означає, що зараз на цих шинах ми починаємо втрачати темп. Зараз наша головна задача тримати максимально швидкий темп і постаратися дотягнути до кінця 35-го кола. І от початок 35-го кола, і ми наздогнали нашого товариша по команді Романа, який є для нас круговим. Обходимо його і далі намагаємося ефективно втримуватися на трасі. Як ви можете побачити, права шина вже повністю лиса. І звичайно ж на такій гумі, тим більше м'якій, їхати вкрай непросто. Ще один круговий, Брокер, пропускає, і нарешті гонка для нас підходить до фіналу. І так, що ми маємо? Нарешті чемпіонство. Нарешті перша позиція. Чи було це просто? Та звичайно ні. Знову ж, я витратив численні години на тренування, тому що ця траса для мене давалася досить погано. Я досить довго тестував, яку ж саме тактику підстопів використати. В результаті обрав 2 підстопи. Тренував свою стабільність, тренувався як економічно, але при цьому ефективно економити шини. І все це в заліку принесло ось такий класний результат. Чи міг я 5 місяців тому, коли в цілому вперше сів за кермо в Гран-туризмо, мріяти про те, що складу конкуренцію і більше того заберу перемогу в годинному чемпіонаті на виснаженість з більш досвідченішими пілотами? Однозначно ні. Тим не менш, ви, підписники, і в цілому YouTube дав дуже серйозний пинок під зад. Внаслідок чого, в першу чергу для YouTube, я хотів показати хоча б одну реально якісну перемогу. І от це відео підходить до свого логічного кінця. Дякую вам за перегляд. В цілому дякую, тому що обираєте україномовний контент, що на мою думку дуже багато означає. Якщо вам відео сподобалось, з вас вподобайка. Ну і щоб не пропустити майбутні ігрофільми, підпишіться на канал. А ми зустрінемось з вами в наступних якісних відео.